Вітаю! Ви дивитеся ті, що новини на Медіа Інформ. Ще кілька десятків років тому освіта у гаджеті вважалась чимось фантастичним і неможливим. Але у добу диджиталізації таке явище цілком буденна реальність. І от навіть після вдалого початку такі кардинальні зміни в освіті намагаються зупинити. Чи будуть одеські школярі користуватися електронними підручниками або знов навантажать свої портфелі купою книг? Освітні – ті ще новини. Ще з 2017 року освіта в Одесі зазнала кардинальних змін. За новою програмою, яка має назву «Школа в смартфоні», учні замість друкованих книг користуються лише електронними гаджетами. Традиційні щоденники та журнали теж змінилися. Тепер всі відмітки та оцінки можна ставити прямо в онлайн-програмі. Батьки та учні були раді таким інноваціям, адже школярі змогли скинути з плеч важкі портфелі, а батьки в онлайн-режимі могли відслідкувати успіхи у навчанні своїх чад. Ті дані, які ми отримуємо, у даної програми не один десяток підписувачів активних. В розрізі районів і шкіл ми можемо сказати, що такі прогресивні заклади, вони досить активні у використанні даного підручника. Але на будь-які плюси знайдуться і мінуси, і цей проект не виключення. Якщо для батьків диво діджиталізації – це покращення та зручність, то на деяких вчителів такі інновації наводять неабиякий жах. Недостатня мотивованість, на мою думку, і ми це сприймаємо на свій рахунок, вчителів, оскільки виставити оцінки, наприклад, у електронний журнал – це додатковий час, і людина має його витратити поза межами свого робочого часу. А наступне – це, звичайно, невміння людей працювати з електронними гаджетами. Здавалося б, проблему вирішити можна. Варто лише допомогти вчителям, які стикаються з проблемами правильного використання гаджетів. Але неабиякого розголосу отримало повідомлення директора департаменту фінансів про непріоритетність програми і неважливість її продовження. Чутки про припинення програми і повернення до старої системи неабияк розчарувало і навіть обурило деяких батьків і учнів, що вже пристосувалися до нововведень. Але не варто квапитися з висновками, адже в департаменті освіти і науки ці чутки спростували. І інформація про те, що його буде закрито, вона наразі не є актуальною, оскільки є безпосереднє доручення міського голови проаналізувати потребу, яка ми вже знаємо, в нас є, і не дозволити завершити так просто на півдорозі те, що дійсно витребувано нашими дітьми, нашими учнями. Наразі новою системою користується більше 70% шкіл, але у майбутньому планується дати можливість всім закладам підключитися до цього проекту. Обіцяють і збільшити кількість книжок. Чим далі, тим більше. Хоча існує і проблема піратських копій. І як боротися з плагіатом електронних книжок, поки не знають. Адже вони не тільки економлять кошти, а й можуть навіть негативно вплинути на здоров'я дитини. Цей недолік, який є насправді перевагою ліцензованого видання, він досить, скажімо, відволікає вчителів на необхідність надавати додаткові роз'яснення. Чому не скопіювати те, що є просто ксероксом, чому дійсно важливо працювати в правильному руслі, щоб дитина не витрачала свій зір, щоб не пошкодити здоров'я дитини і щоб дійсно привчати ще з маленького віку з тим, що ми маємо дотримуватись законодавства і в даній сфері також. В департаменті освіти і науки не заперечують неідеальність проєкт, але поки альтернатив не винайшли, готові працювати з тим, що маємо наразі. Тож у наступному шкільному році більшість учнів знову можуть забути про паперові книжки та приладдя, адже програма працюватиме без змін. Жителі одного з одеських дворів просто благають про допомогу кожного разу декілька кроків до своєї оселі на кшталт подвигу. В небезпечний двір навідалася наша знімальна група.
Здавалось би, звичайний двір, прибудинкова територія доглянута, квіти та лавочки. Праворуч гарна та доглянута домівка, мешканці навіть поставили тут лавочки та клумби. Але на очі потрапляють шматки цеглин. Будівництво тут не проводять, просто дах напіврозваленого прилеглого будинку щодня розсипається. От тільки що робити з таким небезпечним сусідом, люди й досі не знають. Звісно, переживаємо, кожен раз смотрю з вікна, щоб ні близько не підходили до цієї стіни. Потому что неоднократно падали кирпичи, особенно в ветреную и дождливую погоду. У меня есть фотографии, все зафиксировано. Мы обращались на сайт 1535 и посмотрим, может что-то получится. Щоранку прибиральниця збирає по 2-3 цеглини, і це вже не говорячи про дрібне каміння та щебінь. В вітряну погоду все стає набагато гірше, люди взагалі не ризикують проходити власним подвір'ям. А через останні зливи в Одесі ситуація стала зовсім критичною. Вітрову погоду. Ось тут от розкачало дерево, воно його поламало весь, от з нього і валюється, тут постійно камні валяються. З тої сторони там просто вже біда. Там від старості вже все валюється. Але цей будинок півбіди. Прямо позаду будинку знаходиться ще краща картина. Руїни занедбаної квартири, даху нема, лише стіни. А всередині купа сміття та шприців. Жителі запевняють, що дня там блукають безхатченки та наркомани. А діткам дуже цікаво зазирнути всередину. Звернувшись до єдиного центру звернення громадян, жителі не зупиняються. Адже найбільше їх бентежить саме проблема із зруйнованим дахом. Адже що далі станеться – невідомо. Для нас главное неудобство, что это сыпется нам на голову. Вот. Я думаю, что это обоюдная, в принципе, проблема и наша, и соседнего дома. Если как-то скооперироваться и решить ее, там, сетки какие-то поставить или замуровать, или разобрать вообще эти трубы, если они не работают, то проблема решилась. Люди у відчаї намагаються якось своїми силами впоратися з проблемою. Але зрозуміло, що це не вирішити, розібравши труби та встановивши сітки. Сподівання, що на них звернуть увагу, профільні служби поки не виправдалися. І дуже бажано, щоб це відбулося до того, як станеться лихо. Одеса в черговий раз хоче позмагатись з Венецією, аби теж називатись містом на воді. Але в нас все не так романтично. Знову злива, шторм, чорне небо, а також зламані дерева, затоплені вулиці та пошкоджені автівки. Через негоду затопила Балківську та Дерибасівську. Рух водіїв ускладнений. На розі вулиць Гаванної та Грецької перейти дорогу можливо лише вбрід. Рівень води у цьому місті досяг 50 сантиметрів. Знову повалені дерева на вулиці Генерала Петрова та біля Музичної комедії. Тут дерево впало прямо на контактну мережу. Рух трамваїв під номерами 5, 10, 15, 22 та 28 призупинений. На трасі Одеса-Київ водії з'їжджали на узбіччя через сильну зливу. Синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів попереджали, що під час грози пориви вітру можуть досягати до 28 метрів на секунду. І все це відбулось менш ніж за годину. Біля 15-ї дощ вщух, але встиг спричинити серйозні проблеми містянам. Так, на 14-й станції Великого фонтану сильний вітер повалив надувну гірку, яка зачепила дитину, що знаходилась поряд. На місце викликали швидку допомогу, тож в нас, як кажуть, кожна негода – стихійне лихо. Проте одесити, як завжди, встигли не знімати вдосталь відео і повикладати у соцмережі, а також зробити багато художніх фото під назвою «Одеса в полоні стихії». Надалі гідрометцентр Чорного та Азовського морів не прогнозує опадів. Закони знаємо, однак порушуємо. Прикордонники одеського загону під час огляду автомобіля знайшли 9 ножів та заборонену символіку – вимпел та георгіївську стрічку. Хто і чому вирішив привезти до нас трохи зброї та комуністичної символіки, поки невідомо. Автомобіль Volkswagen знаходився в одному з контейнерів, який прибув на теплохід з порту США. Віднайти речі вдалося завдяки службовій собаці. Про злочин вже повідомлена Національна поліція та проінформовано Державну фіскальну службу.
хлібом не годуй, дай золотих побрякушок поцупити. Серійний грабіжник йшов повз залізничний міст та не встояв перед золотою прикрасою. 29-річний чоловік помітив жінку з ланцюжком на шиї. Він хутко зірвав його та побіг геть. Але його наздогнали поліцейські. Виявилось, що затриманий причетний до скоєння ще ряду пограбувань в центрі Одеси. Потерпілими чоловіка, як і в останньому випадку, ставали перехожі, які мали при собі золоті прикраси. Наразі чоловік знаходиться у слідчому відділку. Його дії кваліфікували за статтею 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України. На мосту увидел женщины цепочку, предположительно золотую, с крестиком. Сорвавши ее, я в данный момент был в алкогольном опьянении. Сорвавши ее, я начал убивать. Добежал до улицы Елизаветы Градской, там споткнулся. Осознавши то, что я сделал, ну, неправильно, я не поднимался дальше, не бежал. Молоді майстри пера зібралися в Одеському художньому музеї. Вже втретє в Одесі проходить конкурс, спрямований на підтримку молодих та талановитих письменників, які пишуть російською та українською мовами. І цього разу програма заходів надзвичайно цікава. А долучитися до заходів міжнародного білінгвального фестивалю «Без меж» можуть не тільки літератори, а й просто одесити, які цікавляться літературою. Білінгвістичний фестиваль «Без меж» розташувався у Одеському художньому музеї. Зустрічі, майстер-класи, презентації нових літературних творів, перформанси та багато чого іншого. Сама ідея такого незвичайного заходу належить Юлії Пілявській. Жінка родом з Одеси, проте вже тривалий час живе в Іспанії. Почавши писати, вона зіткнулася з проблемою, немає платформи, на якій би навчили цьому мистецтву, допомогли розвинутися. Цілий рік жінка вчилася в Британії та поставила перед собою ціль, не дивлячись ні на що, відкрити свою школу письменників. Тепер вже третій рік поспіль Юлія Пілявська приїжджає до рідного міста та ділиться простими секретами для починаючих письменників. Наприклад, як показувати дію, а не розповідати історію. Для початку я вас попрошу, будь ласка, порівняти два приклади. Перший. Марічка була дуже п'яна, коли виходила з ресторації. І другий. Марічка вивалилася з дверей ресторану, ікнула, перекинулась через горщик з квіткою та її знудило на клумбу з трояндами. Де в нас показано і де в нас розказано? Цьогорічна теза проєкту «Без меж» – об'єднання через мистецтво. Протягом 2 днів пройдуть 10 заходів, що мають на меті об'єднати, перш за все, шанувальників сучасної літератури. Проте найголовніше – сам конкурс. Твори приймаються виключно українською чи російською мовою. Але ось перевіряти тексти будуть досить цікавим способом. Цього року більше 400 текстів не дійшло до нашого журі. Коли журі отримує тексти, вони не знають, хто це. Тобто адміністратори прибирають авторство з оповідання. І це дуже-дуже цікава річ, коли ти чи впізнаєш своїх улюблених авторів, чи не впізнаєш, ти оцінюєш голий текст. Купа майстер-класів, лекцій, відвертих розмов та презентацій романів і талановитих письменників з різних країн. Тобто головне, щоб було бажання вчитися і вдосконалюватися. Мабуть, найголовніша порада, як кажуть організатори, пишіть досхочу. Адже чим більше буде твір, тим легше його потім чистити від непотрібних епізодів та сцен. Цього разу вже до нас пішла драма, до нас пішла сльоза, ми трохи не втопли в цьому морі. І з 200 оповідань, ну, певні члени журі рвали на собі перуки, казали, що це погано, це дуже погано, золота у нас нема, срібла у нас нема, у нас є бронза і глина. Ні, це насправді дуже якісні тексти, в нас є дуже такі знані номінанти, і не тільки знані номінанти, письменники вже відзначені. Проєкт триватиме 9 та 10 липня. Нагородження відбудеться в останній день о 18:30. Проте офіційні заходи та чіткий розклад – це лише формальність. Після цього організатори підготували найцікавіше. Але завжди конкурс – це більше, ніж самі твори. І тому цього року, наприклад, у нас буде після офіційної частини буде ще
неофіційна, де ми будемо об'єднуватися. А теза цього року – це об'єднання в мистецтві. Ми будемо створювати такий бекграунд, будемо спілкуватися між собою. Неважливо, хто отримує премії, а хто – ні. Кращі роботи отримують грошові нагороди. За перше місце – 500 євро, за друге місце – 300 євро, а за третє місце – 100 євро. Наступного року проєкт знову пройде в Одесі та підготують для початкових письменників ще більш цікаву програму. Тож слідкуйте за новинами та не пропустіть. Поезія буває різною, безліч жанрів та стилів. Видатні автори часто впізнавані з першого рядка. Але є й такі митці, що не підпадають під жодне звичне визначення. Вірші відомого поета-футуриста Олексія Кручоних іноді називають просто набором звуків. У своїй творчості він пішов шляхом абсурду – гри зі звуками та дроблінням слів. Для нього характерне прагнення до грубої хаотичності, дисгармонії та антиестетизму. Екстравагантний поет Олексій Кручоних у певний час жив та творив в Одесі. Завдяки меценату Євгену Деменку була відкрита меморіальна дошка на честь поета. Зрада-дадак! Люди мистецтва бачать та відчувають світ зовсім по-іншому. І такий своєрідний перформанс за адресою Мала Арнаутська, 55, деяких перехожих дивував, а когось відверто захоплював. Це не лайка, а вірш відомого поета-авангардиста Олексія Кручоних, основоположника зарозумілої поезії. Це був художественний жест. Мені близько його, близька його поезія іменно тим, що він грає словами і звуками. За цією адресою зібралась творча інтелігенція, щоб відкрити меморіальну дошку автору «Дир бул щире» Олексію Кручоних. Вибір впав на цю будільню неспроста, адже тут у 1905 році він винаймав маленьку кімнату. Про це дізнались завдяки поліцейським протоколам. У свій час Олексій Кручоних був затриманий через зберігання революційної літератури. Два, три. А! Меморіальну дошку спеціально повісили не рівно, а трохи по діагоналі, щоб підкреслити його нестандартну, абстрактну та іноді безпредметну мову, яку він використовував у своїй творчості. Він активно користувався розрубаними словами, півсловами та їх химерними хитрими поєднаннями. Ми дуже раді, що є можливість, благодаря меценатству Жені Деменка, увековечить память Алексея Кручоныха, одного из друзей Маяковского, одного из зачинателей русского футуризма в Одессе. Відомий поет-авангардист Олексій Кручоних перебував в Одесі з 1902 по 1906 рік. Тут закінчив наше художнє училище, де одержав диплом вчителя малювання. Однак згодом вирішив змінити свій творчий шлях. Казав, що з изобретением фотографії художнику делать більше нечего, а з помощью слов можна виразити гораздо більше, з помощью слов можна создавати нові міри. І він повністю ушов в поезію. Ставлення до поетичної творчості Кручоних досі залишається вкрай неоднозначним. Від визнання його великим новатором-експериментатором до повного заперечення літературних здібностей. Але те, що він дійсно показав інший бік творення поезії, ніхто не заперечує. Тож на відкритті його меморіальної дошки всі присутні залюбки насолоджувались грою зі звуками у його віршах. Моя душа больна дурною болезнью, в нарывах стыдных локтей, и мой хранитель тоже. Вошел вчера в сияющих одеждах, сегодня ж угорел застылый. Якщо слово «Пікаділі» для вас асоціюється не лише з назвою однієї з вулиць в історичному центрі Лондона, а Чарлі все ще той же смішний дивак, то з 8 по 10 серпня вас чекають на літньому майданчику Одеського морського вокзалу, де вперше в нашій країні пройде міжнародний вокально-естрадний фестиваль Лайми Вайколі «Рандеву».
рамках заходу на сцені виступлять Олег Скрипка та Воплі Відоплясова, Віагра, Казка, Ірина Білик, Олександр Малінін та багато інших. Ну і, звісно ж, сама Лайма подарує своїм одеським фанатам декілька шлягерів та нових пісень. Будуть дуети. Да, будут дуэты, будут замечательные исполнители. Некоторые даже будут петь мои песни. Мне любопытно послушать, как они это будут делать. Потому что у меня целый список людей, которые хотят выступить, и я хочу, чтобы они выступили. И я приглашала их, и я даже не дала им сольную песню спеть. Они только будут петь, ну, вернее, по одной песне не дала вторую песню спеть. Потому что тогда мне негде вообще выходить. Ну, я, в общем, я за себя еще могу постоять. Ви дивилися ті ще новини. Телефон редакції 737-70-16. Телефонуйте та повідомляйте. Також ви можете подивитися наші сюжети і програми на нашій сторінці Facebook і на сайті телеканалу Media Inform.in.ua. Дякую, що були з нами. Гарних і вдалих вам вихідних. Побачимось.